За одну ночь, я не знаю, я, наверное, возненавидел всех петухов, которые только существуют в этом мире. Наверное, курицу не буду очень долго есть. Это просто, ну, я не знаю, это кощунство, ужасно. Георгій розгніваний. Він прокинувся посеред ночі від співу півнів. Здавалося б, нічого дивного, якби це було в селі. Але він мешкає у багатоповерхівці. Я спочатку подумав, що у сусідів чи де-то ще працює будильник. Ну, довольно громкий крик. Из-за этого я не спал всю ночь практически. А с утра зашел к консьержке, спросил, ну что это было, неужели кто-то реально завел петуха. Оказалось, да, мой сосед снизу привез с дачи 4 петуха. И вот они живут у него на балконе. И по ночам вот так вот поют. Разом з Георгієм не спав увесь будинок. Хто має за це відповідати? Півні не винні, впевнена експерт з тварин Марія Микитюк. Відповідати має їхній господар. І взагалі таких тварин тримати у квартирах не можна. Такі свійські тварини, вони мають ходити по двору так, як генетично, в принципі, і обумовлено. Тому що є якісь певні в них свої особливості. Якщо це півні, їм обов'язково потрібно шукати їжу, вони люблять гребсти пісок. Це, звичайно, якщо це ламінат або плитка, ну, це трошки дійсно знущання. Згоден із захисницею тварин і адвокат Юрій Рожков. Каже, карати треба сусіда за порушення тиші. І байдуже, що це за шум. Винник співає. Звіла на місяць новий, молода вовчиця. Чи півні. У нас в законі передбачено, що з 22.00 до 8 ранку власник домашнього улюбленця повинен забезпечувати режим тиші, і його домашня тваринка не повинна заважати іншим людям, які проживають в багатоповерховому будинку. Що ж робити і куди скаржитись? Раптом сусідські півні не дають вам спати. Кіт сусіда пошкодив вам двері, чи через сусідських котів та собак задихається увесь будинок. В такому разі адвокат Юрій Рожков радить зібрати всі докази. Фото, відео та аудіофіксація – все доречно. І звертайтесь до правоохоронців. Викликаємо поліцію. Поліція буде викликати всі інші служби. Значно важче буде добитися правди, якщо тварина не зареєстрована, каже наш експерт Марія Микитюк. Взяти тих же півнів. Законодавством нашої країни ветеринарний паспорт для птахів не передбачений, пояснює вона. Це регулюється законом, якщо є ветпаспорт. Якщо ця тварина дійсно, там, скажімо, належить ось цьому господарю, чи якась прив'язка, тоді так. Якщо немає жодних ветпротоколу, ветпаспорту, жодних ознак приналежності, то це, в принципі, не має смислу навіть поліцію викликати. Втім, нашому герою Георгію не варто опускати руки. Він таки може добитися відшкодування моральної шкоди, зібрати усі медичні довідки, догану з роботи за запізнення, пройти експертизу, яка виявить вплив ситуації на вашу нервову систему. Ми завишаємо цю моральну шкоду, да? А суд, як правило, не бере до уваги і задовільняє, ну, може, 20% від тієї суми, яку було заявлено в судовому позові. Тому моральну шкоду можна відшкодовувати, але вона не буде задоволена в тих розмірах, які там зазначені в позовній заяві. Друзі, бажаємо, щоб сусідські тварини лише радували вас. А раптом що? Скористайтесь нашими порадами. Ви знаєте, що робити.